України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. З тривогами та обстрілами минула чергова ніч на Дніпропетровщині. Ворог 4 рази вдарив градами та важкою артилерією по Нікопольському району. Попередньо ніхто з людей не постраждав. Обстріляли рашисти тричі й Марганецьку громаду. Внаслідок обстрілу пошкоджене підприємство. У місті Нікополя внаслідок обстрілів на одному з подвір'їв виникла пожежа. Вогонь приборкували 15 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Пошкоджено 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди, ще 4 господарчі споруди повністю знищені. Понівечено гімназію, кілька панелей сонячної електростанції, автомобілі та електромережу. Наразі ремонтні бригади вже працюють над відновленням електропостачання. На щастя, люди не постраждали. І поки рашисти без перестанку гатять по Дніпропетровщині, не покладаючи рук, працюють піротехніки області. Ще 30 рашистських боєприпасів знищили спеціалісти. Про це повідомляють у ДСНС області. Зокрема, розміновували територію в селі Великомихайлівка Синельниківського району. Там виявили та знешкодили 29 касетних бойових елементів від РСЗВ «Торнадо-С». Ще один ворожий касетний боєприпас від «Урагану» знешкодили у Криворізькому районі. Від рашистів страждають не лише люди, але й тварини. У Чорному морі масово гинуть дельфіни. Причина – збройна агресія Росії. Про це повідомляють в Одеській обласній прокуратурі, яка відкрила кримінальне провадження за фактом масового знищення дельфінів за статтею «Екоцид». Рашисти застосовують гідролокатори. Коли до зони їхньої дії потрапляють дельфіни, то страждають навігаційні та ехолокаційні органи. Через це морські ссавці стають дезорієнтованими, не можуть бачити, чути, відчувати. З граями вони викидаються на берег і там гинуть. Крім того, дельфіни стикаються з мінами, страждають і від вибухів під час бомбардувань. Наразі точного обліку загиблих дельфінів немає. Та вчені припускають, що вже налічується до 3000 тварин. Рештки планують відправити на дослідження в університети Італії та Німеччини. 8 позашляховиків передало Дніпро на передову. Автомобілі для українських захисників придбали коштом бізнесменів, а допомогли їх доставити з Франції представники благодійних фондів. Ці автівки мають, зрозуміло, повний привід, мости і вся механічна частина від Mercedes G-класу. Так, широко знайомий, як Гелендваген. Роздувальна коробка має 2 режими роботи, короткий та довгий. Задній міст має блокировку навіть диференціалу. Обладнані вони дизельним двигуном, 2,5 літри об'єму надійним. Має можливість перевозити порядка 500 кілограмів вантажу в своєму кузові. Вантажівки мають м'який верх. Це дозволить бійцям за потреби швидко знімати тент, встановлювати в кузові зброю та вести бій. Ці автівки добре підходять для передньої лінії. Вони не такі примітні, вони більш маневрені. Використовувати будемо в одній з найгарячіших точок України. Дай Бог, щоб вони не ламались та виконували свої завдання. Перші 20 пташок в «Армейд» перелетіли до ЗСУ. Безпілотники з армії дронів вже на фронті. Про це повідомляють у Мінцифри. Українці зібрали 64 мільйони для придбання 40 безпілотників. Половина вже в руках наших захисників, решта прибуде наприкінці вересня, заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Кожна з цих пташок може виявляти та уражати броньовану техніку, засоби ППО та радіоелектронну розвідку противника. А ще на дронах українці залишили послання окупантам за Маріуполь і за Бучу – білет на концерт Кобзона. Нагадаємо, 1 липня Мінцифра запустила збір коштів на 200 безпілотників для ЗСУ. За неповні 3 місяці українці вже зібрали понад 750 мільйонів гривень.
172 тисячі євро, 140 тисяч доларів та майже півмільйона гривень. Стільки заробляли на цигарках. Державне бюро розслідувань викрило фабрику з виготовлення контрафактних сигарет у Дніпрі. Як виявилось, бізнес кришували чиновники та правоохоронці. Підпільна фабрика працювала в орендованому приміщенні, яке належить родині заступника колишнього голови Дніпропетровської облдержадміністрації, повідомляють у ДБР. Підпільна фабрика випускала 4 тисячі сигарет на хвилину. Під час проведення обшуків у виробничих та офісних приміщеннях вилучили печатки та документацію, чорнові записи, комп'ютерну техніку, готівку і у гривнях, і в іноземній валюті. Тривають слідчі дії. Виробничі потужності випускали підробки всесвітньо відомих брендів цигарок. Лише одна лінія фабрики випускала 4 тисячі сигарет на хвилину. Криміналітет, який діяв у тісній зв'язці з окремими представниками керівництва правоохоронних та податкових органів регіону, розповсюджував готову продукцію всією Україною. Але географія постачання контрафакту охоплювала також інші країни. Зокрема, товар контрабандою доставлявся в країни ЄС. Досудове розслідування здійснюється у межах відкритого кримінального провадження щодо зловживання владою, частина 2 стаття 364 Кримінального кодексу України та ухилення від сплати податків і зборів, частина 3 стаття 212 Кримінального кодексу України. Ставлять автівки ялинкою, загороджують дорогу тролейбусу чи паркуються другим рядом. У Дніпрі за неправильну стоянку щодня евакуюють з десяток машин. Така статистика міської інспекції з паркування. Там кажуть, під час повномасштабної війни кількість порушників збільшилась. Автохамам виписують приписи, а їхні автівки відправляють на штрафмайданчик. Вони залишають свої автомобілі поблизу рейкового полотна, що спричиняє затримку в русі трамвайного. Такі випадки ми не залишаємо поза увагою. Ми спільно працюємо з інспекцією з паркування та патрульною поліцією міста Дніпра. Це вважається грубим порушенням правил дорожнього руху, передбачено частиною 3 статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення та передбачає адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі 680 гривень. Галопом по музеях або 30-хвилинний екскурс по найцікавішим локаціям Дніпра. Таке неодозвілля пропонують як переселенцям, так і мешканцям міста. У списку найпопулярніших екскурсійних точок – декілька музеїв Дніпра. Які саме та що цікавого можна побачити, розкажемо в сюжеті. Про місто через новітні технології та давні традиції. Ось тут, у 5 залах музею історії Дніпра, вміщується 200-літня історія міста. 3 тисячі експонатів, серед яких археологічні знахідки, унікальні видання та світлини, відеохроніка, документи про освіту та багато іншого. Усе це ще більше наблизить до Дніпра. Музей історії Дніпра розробив дуже цікавий напрям, і ми будемо його розвивати. Це вуличні екскурсії, екскурсії по місту з локаціями, з екскурсіями по цікавих культурних просторах нашого міста. Зараз у нас активно діє наш проєкт, який називається «Тур сучасним Дніпром». Це екскурсія центральною частиною міста Дніпра з екскурсіями у декількох локаціях. Родзинка музею – інтерактивні технології. Відтак, про історію міста можна дізнатися з мультимедійних панелей та фільмів, що проєктуються на стінах залу. А ще на них оживають старі фотографії відомих особистостей старого Дніпра. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації музей «Один історії Дніпра» – один з перших музеїв в нашому місті, який відкрив свої двері для відвідувачів. Ми розпочали з 1 квітня цикл заходів для внутрішньопереміщених осіб. Ми проводили для них виставки, екскурсії, майстер-класи, розробляли заходи. І за цей період, за період з 1 квітня до по 1 червня музей історії Дніпра відвідувало більше 600 внутрішньопереміщених осіб, 40% з яких були діти. Не залишається поза увагою ще один цікавий заклад – музейна кімната імені Вадима Сідура. Її відкрили на згадку про видатного скульптора, художника та поета Дніпра. У музеї є рідкісні світлини митця, а також репліки його скульптур та графік. Практично за рік роботи цього простору ми провели численну кількість екскурсій. До слова, не зупинилися вони і під час війни 2022 року. Я скажу вам більше. Той
скажімо так, наратив, який ми транслюємо саме в стінах цього музею, він надзвичайно актуальний нині. Тому що дивлячись на творчість ретроспективно Вадима Сідура, ми, звісно, кажемо про те, що це художник з воєнним досвідом, це мистець, який у своїх творчих практиках відтворив найбільш повну та переконливу трагедію війни. Загалом музеї у Дніпрі продовжують працювати. За словами начальниці туристичного інформаційного центру, війна внесла корективи у різні галузі. Через це туристична діяльність у Дніпрі розпочалася трохи пізніше, ніж зазвичай, наприкінці весни. Проте зараз попит на екскурсії містом росте. Навіть вирішили запустити новий проєкт у вигляді 30-хвилинного екскурсу найцікавішими локаціями Дніпра – галопом по музеях. Ми намагаємося розвивати музейну культуру серед наших містян і регулярно організовуємо подібні екскурсії. Зараз ми бачимо невеликий такий всплеск так туристів, тобто почали приїжджати навіть Західної України туристи і цікавляться нашими музеями. Долучитися до екскурсії можуть усі бажаючі. Потрібен лише попередній запис. Зробити його можна за телефоном 067 602 60 90. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми – мужня країна, Україна.